Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Олег Ляшко. Я думаю, що дискредитують країну не питання, які задають вам люди, а ваша бездіяльність. Ви говорите про плани, ви говорите про бригади, все інше. Ви не відповідаєте на одне питання. Коли українці матимуть можливість вакцинуватися? Ви кажете, з понеділка буде вакцина. Що за вакцина? Ви, якщо вона буде з понеділка, то очевидно йдеться про вакцину, яку ви отримуєте в рамках програми COVAX. Що таке програма COVAX? Багаті країни скинулися для бідних, нещасних країн, які не можуть забезпечити своїх громадян, і постачають цю вакцину. Скільки надійде цієї вакцини з понеділка? Скільки, про яку? Скажіть, скільки доз надійде? Мільйон доз, я ж тільки що сказав, Олег Валерійович. З понеділка, так чи ні? Ну, ми чекаємо з понеділка. І ви розказуєте, що ви з понеділка отримуєте мільйон доз і можете забезпечити до кінця року всіх. Це, перша поставка. Не думаю, що це відбудеться. Відійдіть, я Максиму хочу два вакцини. Проходьте туди. Це серйозніше, ніж вакцина. Пане Степане, я звинувачую вас у смерті двох громадян. Ось аудіозапис, який я відправив на телефон Максиму Степанову 14 січня 2021 року. Я хочу, щоб українці почули цей запис. Так ми ж потім з вами розмовляли ще. Послухайте. Після того запису, який ви відправили. Максим, будь ласка, я хочу, щоб всі люди почули, що я вам відправив, і я скажу, про що ми з вами розмовляли. З Новим роком, з усіма святами, і всього вам найкраще. Ну, позвонили із Сосниці Чернігівської області, знайомі. У них хтось із рідних там у лікарні Сосницькій з коронною помирає. Немає ліків. Їм треба ремдесивір, сімапу. Підкажіть, де можна дістати, купитись, знайти, щоб врятувати. Дішовець Ігор. І як так? Ну, в лікарні помирає людина і немає цих ліків. Чому? Поможіть мені знайти ці ліки, щоб допомогти їй. Савік, це важлива історія. Зараз нас дивляться люди. Щодня помирає сотні людей. Тогда, я хочу розказати історію давайте, двох... Давайте, після рекламної паузи, тому що я все я равно... хочу розказати історію двох людей, хорошо, ви які померли від корони, тому що не отримали допомоги. Ви ж зараз в шоке. Я хочу розказати цю історію. Я можу її розказати. Да, ви просто лжете. Ми з вами зазвонилися 15-го числа. Ця людина, про яку ви говорили, з міста Мена, бішевець Ігор, був переведений в Чернігівську обласну лікарню, знаходився там в реанімації протягом до 2 лютого цього року. На жаль, 2 лютого людину просто йому не змогли врятувати. Йому була призначена вся терапія, яка тільки можлива була призначена. Йому була призначена глюкокортикоїди, йому була призначена гепарінова терапія. Йому вводили імуноглобуліни. Про що ви зараз говорите? Я вас прошу, без обвинень. Да, вот такого рода, да, понимаете, преступления и обвинения, ну, это как-то вот, ну, понимаете, ну, вы же политик ответственный. Саме тому, що я відповідальний політик, у мене є підстави для подібних звинувачень. 14 січня. Я хочу розказати історію двох людей. На жаль, ці двоє людей вже померли. Ігор Біжовець із Сосниці Чернігівської області. 11 січня йому виповнилось 44 роки. Останні років 20 він працював головним спеціалістом і системним адміністратором у пенсійному фонді в місті Сосниця. І вся Сосниця до нього зверталася з усіма комп'ютерними проблемами. У цього хлопця залишилось двоє дітей, двоє синів, 17-13 років. Я все це знаю, бо спілкувався з його рідними, і буквально перед ефіром я спілкувався, його рідна сестра Яна Клименко мені прислала цю інформацію. Цей Ігор Біжовець лежав спочатку в Сосницькій лікарні, потім його перевезли в Мінську лікарню, потім його перевезли в Чернігівську обласну лікарню. Разом у палаті в Чернігівській обласній лікарні разом із ним лежав Котченко Олександр Степанович, якому 20 січня виповнилось 57 років. Він теж із Сосниці. Він працював у Холминському лісгоспі водієм. Я перед ефіром говорив з його дружиною Ольгою Борисівною. У них теж двоє дітей, двоє синів осталося. Обоє ці хлопці, і Олександр Степанович Котченко, і Ігор Біжовець, вони померли.
Я сам з Чернігівщини, мене всі знають. До мене звернулися люди, коли Ігорю Біжовцю стало погано, до мене написали знайомі, попросили допомогу. Це Ремдесивір, американський препарат, який треба було купити. Він коштує $700 чи скільки. Не було в Чернігівській області, я зразу зв'язав своїми помічниками, Дмитром Блаушем, той з головним лікарем Чернігівської обласної лікарні. В Чернігівській області препарату цього не було. 14 січня я подзвонив Максиму Степанову, я його знаю багато років, Максима. Я подзвонив йому, і він мені не відповів, бо був на якійсь нараді. Я йому відправив повідомлення, яке, на жаль, ви не чули. Про те, що помирає людина, допоможіть, будь ласка, цієї ситуації. Максим мені вранці, 15 січня, віддзвонився. Це правда, вранці він подзвонив. Я йому дав всю інформацію по цьому хлопцю. Він мені сказав, що цей апарат є в інших областях, вони перекинуть його на Чернігівщину, допоможуть цим людям. У підсумку нічого не зробили. Чим закінчилося? Подзвонив цьому Біжовцю головний лікар Ляшко, я так розумію, за дорученням Максима Степанова. Попитав його, яка у вас там історія, і на цьому все закінчилося. У мене є переписка, Максим. Коли ви кажете, що я говорю неправду, дуже хотілося б, щоб те, що я сказав, було неправда. Але у мене є переписка покійного Ігоря Біжовця, який він писав своїй сестрі Яні Клименко. І ця переписка, вона мені її переслала, цю переписку. Я не думаю, що людина, яка лежить і не може дихати без апарата, яка лежить при смерті, буде брехати. На відміну від вас, які тут готові все, що завгодно розказують. Цей точно, точно не брехатиме. Я хочу, щоб ви почули, я перекину вам всю цю переписку, але деякі деталі я розкажу. Я спатиму, не будіть. Ніч пройшла, як на Марсі. Не вистачило кисню з 23 до 5.45. Добре, що вчора вже став сам дихати рівно і температура спала. Віддав свій апарат Котченку, бо в нього з кисень трохи йшов краще, але він зовсім сам не може дихати без кисню. Нема кисню, людина, яка сама помирала, віддала кисневий апарат сусіду, тому що в нього не було кисню. І про все оця історія впродовж кількох днів. У підсумку, обоє померли. І коли ви тут стоїте, розказуєте, я наголошую, одному 44 роки, другому 57, в обох по двоє синів, обом жити й жити. Вони померли, тому що то в одного кисня не було, то в другого ліків не було. І коли ви сьогодні тут розказуєте про вакцинацію, про якісь графіки, насправді все це неправда. Сотні людей щодня помирають через те, що у квітні ви створили коронавірусний фонд, але ви гроші половину забрали на дороги, половину невідомо куди діли. Ви не забезпечили кисень лікарні. Ви не уклали... Розказали історію? Я закінчу. Розказали. Ви не уклали вчасно контрактів. Ви не придбали ліки. Ви не придбали вакцини. Через вашу бездіяльність, через вашу некомпетентність помирають люди. Тому я вас звинувачую у тому, що на вашій совісті це смерті. І оцього Біжовця, і сотні таких людей, які щодня помирають. Тому, будь ласка, не розказуйте нам казки. Дайте людям реальну допомогу, дайте людям реальну підтримку, дайте безплатну вакцинацію, безплатне тестування і ліки, яких вони не отримують. Ви розказуєте про кисень, вони в палаті лежать і кисень ділять. Тому позиція що не можуть забезпечити. Вона понятна, ваша дивіться, позиція. Моя позиція може і понятна. Хто верне життя цих людей? Хто верне життя тих сотень і тисяч, які померли? Більше 20 тисяч людей померло. Я впевнений, що значну частину цих людей можна було б врятувати. Якби ви це зробили, щоб вони були живі. Не надо. У вас є час на ефіри. Кишень поставте в лікарні, хорошо, щоб давайте. В кожній лікарні був кисень. Погибло більше мільйона людей. Де? Так. У світі. Я говорю зараз не про загальну статистику. Я говорю про конкретних людей, так. Які так. живі, очень які хорошо. Українці, очень в них хорошо. Є діти, Ольга в них є вдови. Ольга Анатоліївна, пожалуйста. Я просто вам пропоную, так. Ви ж з Чернігівщини, з'їздити до особисто, з'їздити туди, подивіться, скільки, так, я так розумію, в обласній лікарні чернігівській. А я вам пропоную, поїдьте на кладбище до тих, хто помер. Поїдьте до вдови. Я хочу услышать, Ольга Анатоліївна, дружина померла цього чоловіка, її звати Ольга Борисівна.
Я з нею говорив перед ефіром. Да, ну, я хочу відповісти на ваше запитання, що я зробив, коли в 17-му році парламент розвалював санепідемслужбу. Да. Фракція Радикальної партії голосувала проти. Я виступав з парламентської трибуни, попереджав, що це катастрофічні наслідки матиме для здоров'я громадян. Да. Єдина команда, яка голосувала проти ліквідації санепідемслужби. Тому що травлять людей шаурмою, пальоною водкою, завозять всякі підробні ліки. І ніхто за це не несе відповідальності. А взятки, як брали, так і беруть. Єдиний, хто захищав і підтримував вас, санепідемслужбу. І сьогоднішня ситуація показала, що ми були праві, що ліквідація санепідемслужби це був злочин. Олег Валерійович. Але в мене зустріч, питання до вас. Давайте. Ви півтора роки при владі. Що ви зробили, щоб відновити санепідемслужбу? Відновити, зробити, щоб вона працювала, щоб здоров'я громадян було захищено. Ви киваєте на попередніх, ви півтора роки при владі. Ви її досі не відновили. Я категорично був проти її ліквідації. І якби я прийшов до влади, я б її відновив за місяць. Але за півтора роки нічого не зробили. Послухайте, реально, все. Все, ви все сказали, ваша позиція абсолютно понятна кожному чоловіку, кожному зрителю в цій студії, по ту сторону екрана. Всім понятно, що ви думаєте, як ви мислите, да, і який політик ви є. З вашого дозволення. Ви знаєте, дійсно, коли мені пан Ляшко зателефонував і сказав про цю історію, я маю таку слабкість. Коли особливо мова йде про абсолютно конкретну людину, він мені збросив, що це більшовець Ігор. Він, до речі, не лежав ніколи в Соснінській лікарні, він відразу був в лікарні в мені. Я дуже добре зараз дивиться. Ви, будь ласка, розумієте, що вихованості у вас взагалі немає, ну ви хоч трішечки, не перебивайте мене. Він лежав в Меневській лікарні. Захворів він 1 січня, досконало знаю цю історію цієї людини. 4 січня він звернувся за допомогою, йому був зроблений тест. 11 січня він потрапив до лікарні, в нього був відразу важкий стан, сатурація була нижче 80, самостійна сатурація була 80-84, на кисні була 90-92. Він був переведений 15 січня в обласну лікарню міста Чернігова, в той день, коли мені зателефонував пан Ляшко. Відразу я дав вказівку, зв'язалася з головним лікарем для того, щоб зробити і налагодити процес його лікування. В той стадії, Ольга Анатоліївна тут скаже, 15 січня на 14-й день хвороби ремдесивір вже не показаний. Ну і це ж не до цього. Він же в цьому не розуміє нічого. Йому була запроваджена відповідна терапія. Терапія глюкокортикоїдами, терапія гепарінова. Все, що за його стану. Лікарі боролися за його життя до 2 лютого. Я навіть пам'ятаю, що він, на жаль, він пішов з життя ввечері 2 лютого. Я слідкую за кожною людиною, яка б мені є можливість врятувати цю людину. Це те, що стосується до ваших звинувачень. І я вам говорю і зараз, а зараз я вам говорю відверто. Не пробуйте навіть ще раз мене в такому звинувачувати. Я питаю, а кисень мене? Не пробуйте навіть. Мене ще раз в такому звинувачувати. Я питаю, коли в людини кисня не було, завдяки нашим діям врятована велика кількість людей. Ваш бенефіс вже закінчився. Коли двоє в одній палаті помирають, тому що кисню немає. Вже закінчився. Це кого звинувачувати? Шановний пан Ляшко. Валерій секундочку. І не ваша теж. Я хотів би, щоб ми не тільки про вакцину говорили. Ми по способностям вас туди. Вакцину мають колоти медичні працівники. Давайте згадаємо про них. Не тільки будемо їм дякувати цим медичним працівникам. Найкраща подяка – це людям зарплати підняти. Ви розказуєте про зміни до бюджету, щоб передбачити кошти на безплатну вакцинацію. Обома руками за. Не забудьте внести зміни до бюджету, щоб підняти зарплати медичним працівникам. І з квітня місяця скільки? Більше 5000 медичних працівників, за вашими даними, звільнилося. Тому що людина 8 років навчається, щоб отримувати 5000 гривень зарплату. І коли ви тут всі стоїте, аплодуєте медикам, ваші
найкращі аплодисменти були б у грудні місяці, коли розглядався бюджет, коли б треба було прийняти і підняти зарплати. Ви цього не зробили. І сьогодні люди щодня, медики, санітарки, медсестри, лікарі, анестезіологи, вони звільняються. Тому я звертаюсь до вас, представників фракції. Зберіться наступного тижня, проголосуйте зміни до бюджету і підніміть медичним працівникам зарплати. Міністр Степанов, будучи зі мною в одному ефірі, на іншому каналі, перед прийняттям закону про державний бюджет, сказав про те, що у нього був запит, по-моєму, 270 мільярдів. 296 мільярдів. Для того, щоб лікарям підвищити зарплату і так далі, і так далі, і так далі. Він не отримав цього бюджету. І що зробив міністр Степанов? Утерся і пішов далі, виправдовує владу. Замість того, щоб подати у відставку і прийняти політичне рішення. Якщо закончилось, Олег Валерійович, успокойтесь. Я спокійний.